Сьогодні Україна вперше відзначає День української державності, але, на жаль, у період війни. Запровадити це свято ще 24 серпня минулого року запропонував президент України Володимир Зеленський. Воно відзначатиметься у День розквіту української державності, у День хрещення Київської Русі України. Державність – це поєднання національного, духовного, матеріального буття народу. Державність – це комплекс інститутів, до прикладу, економіка, політика, історія, культура, які об'єднані, які працюють на одній території, з однією нацією і працюють саме для консолідації цієї нації, для її розвитку, як в теперішній час, так і в майбутньому. Для кожного з нас слово «державність» означає щось своє. Для прилучан – це свобода, культура та наша держава. Державність, мабуть, підтримувати свою державу, свою мову, культуру, бути активними патріотами своєї країни. Як на мене, державність – це формування, мабуть, держави, я так розумію це слово. А держава для мене – це найголовніше для народу. Якщо є у народу держава, то їм є де жити, є де розмовляти своєю мовою і вірити в свого Бога, в якого хочемо. Об'єднання народу. Ну, це для мене держава – це сильний народ, який завжди йде до кінця, завжди тримається разом. Україна, яка ще сплотилася. Оце для мене зараз воно. Державність. Всі разом, всі в місті. На мою думку, що це згуртованість усього народу, це спільна мета всього народу. Ну і я думаю, що свобода. Державність – це не лише про кордони. В першу чергу – це назва держави, традиції, наша мова, історія та наша воля. Ознаками або атрибутами державності, власне, є територія. Є її назва, її кордони. Одним із основних аспектів і, верніше, атрибутів державності є мова. І це один із найважливіших атрибутів державності. Втрата мови – це можна прирівнювати до смерті державності. Або перейти на мову чужинця – це знову ж таки, що порівняти стати в ярмо. Наші українські страви, українська вишиванка, культура та мистецтво, державний гімн України та національне гасло – все це також є нашим надбанням. Атрибутами державності є наші страви українські, це наші музичні інструменти, це наші танці, це наші народні пісні, це наші вбрання. Це все є державність, це є наша ідентичність. Атрибутами державності також є державний гімн, державний прапор, державний герб. І з 2018 року ще одним атрибутом державності є гасло. Слава Україні, героям слава! Українська державність пройшла важкий та довгий шлях свого становлення. Він супроводжувався не однією національно-визвольною боротьбою нашої країни від часів Русі до сьогодення. Можна виділити декілька етапів становлення державності. Зокрема, перший етап – це становлення державності української державності періоду Русі, Київської Русі, як говорять ще деякі науковці. Можна її об'єднати, до речі, сюди іще є Галицько-Волинську державу. Це ось такий перший етап. Наступним етапом може слугувати період української козацької держави, Запорізького війська, Гетьманщини. Ще один етап – це уже початок 20-го століття, УНР, Центральна Рада, Українська держава Павла Скоропадського, ЗУНР, Директорія. Ну і останній етап становлення державності – це вже сучасний, незалежна, 91-й рік, незалежна держава Україна. Ми можемо втратити державу, але ніколи не втратимо державність, говорить Тетяна Зоць. Поняття «держава» і «державність» вони мають бути одним цілим. Тому що ми можемо втратити державу, але не втратити державність, найголовніше. Тому що державу ми можемо повернути, відбудувати, завоювати, відвоювати, верніше.
А ось державність – це більш поняття нашої свідомості, нашої ідентичності. Це віра, мова, культура, релігія. Це наша культурна спадщина, історична спадщина. Кожен українець сьогодні патріот. У кожного є свій фронт, на якому він наближає нашу спільну перемогу. Героїв свого часу можна зустріти просто на вулиці. Прикладом неабиякого патріотизму є і 16-річна Яна, яка кожного дня вже протягом 2 тижнів збирає кошти на підтримку Збройних сил України. Для неї державність нашої країни є важливим святом, бо держава – це громадяни, вільні, свідомі та незламні. Це дуже важливо для всієї України зараз, на такий час, як іде війна, і ми повинні це відсвяткувати. Це є з давніх-давен, і для українців це потрібне свято. Я збираю з 13-го числа цього місяця кошти на ЗСУ «Батальйон для мого батька». Це дівчинка-герой. Я на неї дивлюся кругом в соцсетях, і для мене вона герой. Це думала прийти, дійсно, подойти, просто обняти цю дитину, підтримати не тільки фінансово, бо це, а просто морально. Ти герой, ти мій герой. Не тільки наші хлопці, які всі герої, а й оце такі дітки, які... Оце наше майбутнє, оце наші кордони, наша мова і все, що... Оце наше майбутнє.